Да, я вважаю, що секс – це важлива частина ваших стосунків. Ви згодні зі мною? Да. Супер. Да, я вважаю, що це важливо, про це треба говорити, на це треба звертати увагу. І мене дивує, коли деякі пари не спілкуються про секс, чомусь не обговорюють, може там соромляться чи ще щось. Ну буває таке, коли до мене приходять якісь там знайомі чи друзі і починають там розповідати про свої проблеми в ліжку. Мені завжди хочеться сказати, ну так піди поговори зі своєю дівчиною. Ну зазвичай я так не кажу, я кажу, давай розказуй те, що мені піздець цікаво. Я слухаю до кінця зазвичай. Ну просто ти ж так проблему не вирішиш, правильно? Ну, розповідає про свої проблеми іншим, ти їх не вирішуєш. Ну, типу, чого ти хочеш добитися? Що ти хочеш, щоб чутки настільки розповсюдились, щоб це потім через когось якось дійшло до твоєї дівчини? Ти хочеш, щоб це сарафанне радіо настільки розрослось, щоб дівчина йшла по ЮЖД, якийсь бомж такий: «Відлежи йому яйця, ох, ёб твою мать!» Звідки він знає? Я, до речі, помітив, що зазвичай в подібних питаннях менш освічені хлопці. Чомусь хлопці трошки в усіх таких питаннях скуті якісь, не обговорюють. Ні, хлопці з хлопцями обговорюють секс піздець, дай Боже. А щось з дівчатами не завжди. Ну, типу, дівчата зазвичай більш розвинені в якихось подібних питаннях. Я в шоці, що у нас вже 21 століття, а досі я іноді натрапляю на хлопців, які не цілують свою дівчину після мінета. Це жах! Ти можеш не цілувати, стоп. Ти можеш не цілувати свою дівчину після мінета тільки у випадку, якщо цей мінет був адресований не тобі. Тоді да. Тоді не особо правильним рішенням буде цілувати. Хороша рідненька, круто відсосала моєму другу. Хорош. Прикиньте, є хлопці, блядь, досі є хлопці, які принципово не роблять кунілінгус. Це злочин! Проти людства! Сьогодні прийшли додому і зробили по одному кунілінгусу! Я перевірю, блядь. Я обожнюю кунілінгус. Я обожнюю кунілінгус. От так я його обожнюю. Да, я просто, ну, я не розумію хлопців, які оце, типу, включають непонятно кого, його не роблять. Я просто сам з провінції, я на таких хлопців надивився у свій час, типу, знаєте, як їх називаю, оці антагоністи кунілінгуса, оці. У них кунілінгус в дитинстві сім'ю вбив, я не знаю. Чому вони так проти? Оці чуваки, які, знаєте... Я її туди трахав. І що я, блядь, буду свій пісюн цілувати? Окей. Окей, навіть якщо ти вибудував такий, хоча й дивний, але ладно, такий логічний ланцюг у себе в голові, на мою думку, в тому, щоб цілувати свій пісюн, нема нічого поганого. Він свій. Слухайте, я вам ще задам питання, яке вас реально змусить замислитись. Вам не здається дивним, що мастурбація – це нормально? Це прийнято в нашому суспільстві, ні у кого не виникає питань. А відсосати самому собі – це вже підерство якесь виходить. Це дивно, погодьтесь, тому що в обох випадках ти задовільняєш сам себе. Але відсосати – підерство. Я думаю, проблема в тому, що так біологічно склалося, що у чоловіків рука і член в надто легкому доступі. Надто легко добратись. Ми, чоловіки, не любимо заморачуватися, ви знаєте. Якби у хлопців ізначально не було б два ребра, а дрочки і речі би не йшло, блядь. Всі би відсасували поголовно. Бля, сміються два хлопці. І, а що інші, блядь? Ви що? Хочете сказати, блядь, ви знаєте, що я прав? Що я маю рацію? Сидять такі, давайте зробимо з цими довбойоба. Я вважаю, природа правтикала. У нас ізначально у хлопців не повинно було бути два ребра. Ми повинні були самі себе задовільняти по-іншому. Що це за хуйня? Ну, відкиньте усі гомофобні предрассудки і стереотипи зі своєї голови. Прикиньте, що ви просто якась істота з іншої планети, або ви просто якась сутність. І ви дивитесь на людське тіло, і вам би дали обрати, чим з цього тіла їбать самого себе. Ви би оцю хуйню вибрали? Коли є отака ляля? Ну, не знаю. Природа правтикала, у нас не повинно було бути два ребра, я в цьому впевнений. Я вважаю, що Адам ізначально не збирався поруч бачити Єву. Віддав одне ребро в надії, що заберуть і друге. Йому привели жінку, він такий, бля, бать, ти не так поняв, йоб. Я міг і сам, бля. Йо, це ще учить, вона буде зубами єлозить, бля. Господи.
Да і взагалі дивна логіка, да, я її туди трахав, буду пісюн цілувати. Це дивна логіка. Ну насправді, слухайте, насправді я думаю, що ну, треба цінувати те, що ми живемо в досить прогресивний час, і меншість хлопців так думає насправді. Да? Ну, типу, це треба цінувати, тому що прикиньте, якби усі хлопці притримувалися такої позиції. Уявіть, наскільки би мінет став єдиноразовою акцією. Уявіть, що ви дівчина, ви робите мінет, розумієте, що більше ніколи не поцілуєтесь. Ніхто не хоче цілувати пісюн. Ви в щічку не поцілуєте. Ви маму не поцілуєте. Ви що, мамі члена в лицо будете тикати? Ви не зможете сходити к стоматологу, тому що кожен раз відкриваєте рот, і стоматолог такий: «Фу, там що був пісюн, ну його нахуй!» Я умиваю руки, це не для мене. Да. Я, до речі, помітив, що хлопці, окрім всього цього, також типу погано розбираються в жіночому тілі і взагалі в жінках, тому що, ну, я, наприклад, ми вже давно з моєю дівчиною разом, вже 3 роки, і мені подобається пізнавати її не тільки як людину, а ще й як жінку, тому що я нещодавно дізнався дуже багато цікавої інформації, охуєть. Щас я вам її розкажу. Хлопці, ви знали, що у дівчат вся оця хуйня з менструальними циклами, гормональними збоями і всі ці штуки, вона триває весь місяць? Я хуїв. Я думав, що є типу менструальний цикл, це трошечки типу до місячних, трошечки після, типу вхідний період місячний і вихідний з них. Але якщо хлопці ви не знали, я вам ще раз зараз опишу звичайний місяць середньостатистичної жінки. Так от, перший тиждень організм готується до того, що будуть ті місячні. Другий тиждень ідуть місячні. Третій тиждень організм відходить від того, що у нього на попередньому тижні йшли місячні. І є четвертий тиждень, да, невеличкий тиждень відпочинку, але в цей тиждень ти скоріш за все залетиш. Єбать у вас життя, дівчата! Ви взагалі встигаєте робити свої справи? Я взагалі в шокі. Якщо ви не знали, у дівчат протягом всього місяця їбачиться організм. То повижаються гормони, то понижаються. Вони трансформуються під час місяця, протягом місяця. У них там під час місячних буває там вздувається там чи живот, чи грудь збільшується, ще там щось. У них є, блядь, період в місяці, коли у них повишається естроген. І у них обличчя симетричніше становиться. Вони об'єктивно красивіші. Якийсь період в ви не в ахуї з цього? Бля, якщо ви прям довго в стосунках і живете разом, я впевнений, у вас 100% була така ситуація, коли ви йдете по квартирі, звичайна середа, дивитесь на свою дівчину і такі: «Єбать! Оце бейба, блядь, вона зі мною? Ніхуя себе!» Я так думав, що це... Да-да-да, жиза. Я так думав, що це тому, що секса не було давно, а зараз я поняв, це естроген, блядь. Реально, ви про... Я не знаю, респект вам, дівчата, що ви з цією хуйньою живете. Я так радий, що я хлопець. Чесно, тому що, ну, у вас ви просто, блядь, у вас ну, ніби, знаєте, типу, трошки неналагоджені якісь процеси, типу, в організмі. У мене таке відчуття, що дівчата, це, типу, знаєте, антистрес, який зжимають в одному місці, вилазить в іншому, блядь. Вас просто жмакують весь місяць, у вас просто щось, блядь, відбувається завжди в організмі. Ну, нема відчуття, що Бог створював чоловіків нормально, спокійно в срок, а дівчину за день до дедлайна. Такий: «Блядь, що я напіхав, пізда? Блядь, я що сказав, що за 7 днів створю? Блядь, понеділок 4 ранку, блядь, забирай так!» Я і раніше підтримував частково фемінізм, але зараз я його ще сильніше підтримую. Тому що, дівчата, якби я в вашому режимі прожив би хоча б місяць, хоча б навіть тиждень, я б через тиждень уже дивився би на хлопця і такий: «У тебе такої хуйні нема? Що за несправедливість, блядь? Ви мені ще й зарплату менше платите, то що можу вже йти в декрет? Блядь, тип, я рожаю людей! Ти в курсі? Із мене вилазить людина! Це охуєть як багато об'єму! У тебе виходило каміння з почек? Блядь, в 100 раз більше хуйня вилазить, прикинь? Мені що, ще і пахви не можна брити? Да йди нахуй, феміністка, показу сіськетки, бісь, блядь, іди нахуй!» Дякую! О. Хлопці дебіли. Да, як ви розумієте, я цим матеріалом вирішив зробити ментально відлизати жіночій частині моєї аудиторії. Да, чисто засираю хлопців весь час. Ну, слухайте, давайте так. Я всі найтрешовіші і найкінченіші історії про секс я чув тільки від хлопців. Ні, можливо, дівчата, у вас теж є такі, можливо, їх там обговорювати в своїх кругах. Ну, просто у хлопців, ну, типу, по 3 трешові історії про секс у кожного дівчинника. Ну, правда. Завжди. Завжди якась така є. І, наприклад, ось історія. Зараз я вам розкажу історію, яку мені розповів якийсь там знайомий. І вона досить класно ілюструє те, що хлопці в подібних питаннях дебіли. Цитую цього чувака, розказує він історію. «Трахаю бабу.
і розумію, що не кінчу. Ну і я харкнув їй на спину. Типу я все. Так, зараз, будь ласка, поаплодуйте ті, хто колись чув таку або максимально схожу історію від когось. Поаплодуйте, хто чув таку історію. Блять, завжди є люди! Завжди я питаю і завжди є люди. Я цю історію від різних людей, від п'ятьох чув. Реально, 5 разів я її чув. І я, як комік, задався питанням, чому ця історія настільки популярна? І взагалі, наскільки вона правдива? То що... Це така хуйня, це тільки хлопець міг таку хуйню придумати. Це неможливо, щоб таке сталося в дійсності. Я вам зараз роз'їбу цю історію по фактам. Дивіться, перший момент. Ніколи в цій історії нема уточнення, чи вийшов в цей момент хлопець. Тому що я не знаю, як ви, а я б знатно охуїв, якби мені під час сексу просто харкнули на спину. І я такий... Ти що, кінчений, блядь? Да не там, треба смазувати, чувак. Ти що, поміж лопаток мене хочеш виїбати? Що проблема? Другий момент. Якщо ви колись еякулювали, або хоча б бачили, як це відбувається, ви повинні розуміти, що це ніколи не відбувається в один постріл. Не можна просто плюнути і сказати «я все». Жодна адекватна дівчина все не повірить. Для того, щоб максимально реалістично замітувати чоловічий оргазм, треба плювати потрошечки з правильною дистанцією. Спочатку на потилицю, потім трошки ближче, трошки ближче, трошки ближче. На поясні це пару раз. Для достовірності. Але, ну я не знаю, що ще можна робити. Що? Ну ще можна, я не знаю, там робити набори слюни в руку. Можна займатися сексом і напльовувати собі лужицю слюни, і потім, коли хочете замітувати оргазм, просто так розбризгуєте. По спині. Як священник. Да-да-да-да-да. Да. Одного разу в своєму житті, всього один раз в своєму житті я імітував оргазм. Не плювком. Не таким чином. Проблема була далеко не в дівчині, все нормально. Просто проблема була в тому, що це був одразу другий заход. Хлопці, бля, хлопці, ви повинні знати, що на другий заход не можна надто рано заходити. Це така помилка. Тому що якщо, дівчата, може ви не знали, але коли хлопець стільки кулює, якийсь час його член ще в робочому стані. І можна подумати, що ти можеш далі нормально займатися сексом. Це пастка. Тому що як тільки член опиняється в максимально теплому, затишному і приємному місці, він такий... Да нахуй ми це придумали, блядь. Та давай почилимся трошечки, чувак. Можеш не рухатися, я тут відпочиваю. Ладно, бля, короче, якщо я буду потрібен, я у себе.